Україні дізнатися розмір своєї пенсії в майбутньому можна на порталі Пенсійного фонду України. Для цього необхідно увійти в персональний кабінет. Це можна зробити за допомогою кваліфікованого електронного підпису. В кабінеті знаходиться пенсійний калькулятор, який допоможе дізнатися суму виплати. Для автоматичного розрахунку розміру пенсії використовуються дані з Державного реєстру застрахованих осіб на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Користувачу надано можливість самостійно занести відомості про трудову діяльність до 1.1.2004 року та порахувати наявний страховий стаж і визначити ймовірний вік виходу на пенсію відповідно до норм чинного законодавства. Під час розрахунку використовується середній розмір та індивідуальний коефіцієнт заробітної плати станом на день запиту. При обчисленні коефіцієнту стажу додається той стаж, який буде використано при досягненні пенсійного віку. Тобто, якщо людина на даний час людині 56 років, то додається ще 4 роки до досягнення пенсійного віку і розраховується цей показник. Якщо людина не має змоги дізнатися суму майбутньої пенсії онлайн, вона може звернутися до Пенсійного фонду, зазначає начальниця відділу обслуговування громадян номер 7 Оксана Фабриченко. У нас в сервісному центрі можливо теж зробити такий розрахунок, але за наявності електронної трудової книжки. Тобто, якщо юридична особа чи він сам уже були оцифровані трудові книжки, тоді звертається до нас паспорт-код, і ми також попередньо розраховуємо також по такому ж алгоритму, і також це інформаційний характер. Нагадаємо, в Україні від 2024 року збільшили вимоги до стажу. Тепер для виходу на пенсію у 60 років треба мати щонайменше 31 рік стажу. Ті, хто мають від 21 до 31 трудових років, зможуть вийти на пенсію у 63 роки.